партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча Наталя Волянюк. В народному календарі 9 липня – День Давида Суничника. З цього часу наші пращури починали збирати суниці. Народна мудрість говорить – на Давида першу ягоду в рот клади, а другу – додому неси. А чи не завадить погода на Тернопільщині збирати ягоди тернополянам, дізнаємося просто зараз. Прогноз погоди на 9 липня. По області мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 10-15, вдень 24-27 градусів тепла. Добрий день, мене звати Ростік, і я буду читати погоду. По місту мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 11 до 13, в день 25-27 градусів тепла. Суниця дуже популярна в народній медицині. Зазвичай з неї роблять відвар і п'ють його при застудах, високій температурі, захворювання серця, нирок та печінки. Я ж бажаю вам міцного здоров'я та легкого робочого тижня. На все добре! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.